без руху, життя – це лише летаргічний сон. І не можна не погодитись з цими словами видатного філософа Жана Жака Руссо. Бо коли попереду на тебе чекають нові пригоди і нові зустрічі, невже ми будемо їх відкладати на якийсь час? Ні. Ні і ще раз ні. Отож, повний вперед. Сніг здіймається під нашими колесами, а наші думки вже далеко. Є лише неспинний рух. Рух у вірному напрямі. На місці зустрічі на нас вже чекав Віталій Миколайович, який розповів нам про свої угіддя, що знаходяться в Попільнянській районній організації УТМР, яке налічує собою 5600 гектарів мисливських угідь, з яких 600 гектарів – це ліси, 28 гектарів водного плесу, а також 38 гектарів садів, які відносяться до мисливської території. Віталій Миколайович наголосив, що в структуру організації входять 4 мисливських колектива. Але в тому мисливському колективі, в якому ми будемо приймати участь, налічується 10 мисливців. До того ж, Попільнянська районна організація УТМР має свої династії. Ось як, наприклад, Мудрак Петро Павлович, його син Мудрак Аркадій та його внук Мудрак Тарас. Є ще 2 молодих хлопці, які бажають в майбутньому продовжити славетні традиції мисливства. І наразі ходять на полювання для того, щоб навчатися та набувати досвіду. А також Єгер розповів про співпрацю місцевих фермерів, які приймають участь в заготівлі на зиму кормів, які в подальшому використовуються в годуванні дикого звіру. І все це робиться за ініціативою місцевих мисливців. В сусідніх селах мисливці теж займаються встановленням годівниць та контролюють їх наповнення кормами, без яких звіру буде складно перезимувати. А щодо планів на майбутнє, є такі думки на рахунок розведення популяції дикого кроля. Бо ініціатива з розведенням фазана виявилася вдалою. Бо хто займається своїм господарством, звісно, має результати. А від сьогоднішнього полювання Єгер очікує не тільки здобуття трофеїв, а й просто гарно провести час зі своїми товаришами. Бо закриття сезону полювання на хутрового хижака – це знаменна подія для кожного мисливця, так само, як і відкриття. Зайця, фазана, те, що ви казали, яка ще дичина є? Проходящі кабан дикі, кози є тут, скажімо так, да, ще чимань кокіз є. До речі, щороку своїм колективом беремо одну-дві ліцензії, слава Богу, виходить. Проходящі осі навіть є. Днів 2-3 дійсно, що вовки почали заходити. Я чув, що в Русиловському районі. Там десь у сторону туди Коростишева, це я сам особисто, там що я проїжджав до сюди, я особисто сам бачив, що йти трохи. Так що робота є. В сьогоднішньому полюванні будуть приймати участь собаки мисливські? Вже так все в нас є. Є в тер'єри, я так бачу. Так. Постараємося, снігу дуже багато, вона маленька, вона казав, ти бачите, снігу багатенько. Будуть приймати, а як же ж? Що це за полювання, скажімо так, без щоб собаки. Не по собаки, так. Да. Щоб десь взяв, не казав, хоч і не побачив, але воно що там свою роботу робить, вже на душі приємно. І вже так казав, от, а вдруг воно заревіє. Так. Я в особисто вже такому віці, мережі діти є, внуки є, хоч і ось, щоб сказав ти. Тож вже 7-й десяток, я тими фазанами казав, я їх іначе пізні з моїми дітьми. Хочеться, щоб щось залишилося в цій природі, бо оце одне єдине казав те, що
можна отримати задоволення і трошки енергії, і здоров'я. Це в зв'язку з тим, що це вийшов порибачити там, і побути на полюванні, поспілкуватися з друзями і таке інше. Постараємося щось десь хоч побачити і добути. Тоді йдемо бачити так, і добувати. Так, точно, іди і добувати. Так, все, рушаємо. Завжди приємно зустрічатися і спілкуватися з людьми, котрі по-справжньому горять своєю справою. Саме від їх такої палкої та завзятої праці залежить розвиток і майбутнє мисливських угідь нашої землі. Після таких розмов і сам заряджаєшся позитивною енергією, та бажання рухатись далі переповнює тебе. Що ми і робимо? І прав був французький літератор Блез Паскаль, коли висловив наступну думку, що сутність людини в русі. Саме тоді ти і відчуваєш себе частиною загального колообігу навколишнього життя. Ось таким енергічним настроєм ми і перебуваємо до пункту нашого збору. До місця, з якого і розпочнеться наш черговий шлях до трофею. Добрий день, шановні мисливці, сьогоднішнім святом. Сьогодні вже, скажімо так, остання, практично не остання, сьогодні і завтра вже останній день полювання на хутрового звіра, на хижаків, лисиця, вовк. Насчет вовка, днів пару назад, дійсно це так воно є, об'їжджали Турбуївський ліс, і це дійсно три вовки, сліди, ми три вовки бачили. Ото. Два вовки Віталько бачили. Ну і сьогодні нам обов'язково бажано було б добути кіне простого звірка добути. Техніка безпеки. Знаєте, що цей час спокон віков техніка – це безпеки. Де б не був, що б не робив на полюванні, техніка безпеки – понад усе. Сьогодні трошки така погода, сніг. У природі нема поганої погоди, а для мисливця тим паче. Будемо пересуватися з місця на місце автомобільним транспортом. Прийшов до машини, рушницю розрядив, як достої, бачите, товариші. Зайшов, патрони заложив, буду я номера виставляти, загончику буду я виставляти. Поки ми самі останній загончик не вийшов в зону, з номеру не покидати. Бажано в телефонному режимі не з жінкою там чи з близькими знайомими не спілкуватися, насінням не рускати, вести себе так, як кожному мисливцю. Що ще хочу сказати, я в деяких, до речі, був на пустельських полюваннях, часто бачив, стріляють хлопці присід, низовинку, звір йде, присідки стріляли, і дроб може казати достати десь там чи в гону, там чи кого-небудь. Це, собственно, гора казав те і все. Ну що ще основне? Основне, щоб добре почати, а ще краще закінчити, бережіть один одного, дивіться один за одним. Ну практично це коротко. Будь ласка, розпишіться за інструктаж, за там разові карточки. До дороги. Бачите. Дякую.
дослухавши правила поводження під час полювання та пройшовши обов'язковий процес оформлення необхідних документів, Віталій Миколайович пояснює нам, де саме буде знаходитись перша локація, на якій і розпочнеться полювання. А як саме буде проходити, будемо визначатися на місці. Отож, ми, не гаючи часу, відправляємось до машин, щоб засніженими дорогами відправитись на зустріч новим пригодам. Прибувши до точки нашого призначення, мисливці почали радитись і обмінюватися своїми думками щодо можливих спільних дій. Важливий момент, бо, як відомо, вірний початок – це майже половина успіху. Тоді можна об'їхати, щоб і оту толкнути, оту шиї. Там води нема, там одні камиші. Вода тільки отут ось. Я знаю, що вода тут. Ну, я тобі... А там камиші одні. Ти маєш в виду оце, що в бок іде? Так, да, оце, що в бок, і воно тікає. Ти ж все одно туди не влізеш. Діло в тому, що зайдемо отсюдова і його тихенько по краях пройти. Ну, собачка, як це? Я тобі кажу, що... Ну, давайте туди, я знаю. Ну, все одно, мені кажеться, що воно тут би лучше було б і хлопцям. Чобота того забирати. Ну, то чобота можна зайти просто два чоловіка обійти. Ті, ті ще чуть подождуть, а ті обійти. Тоді хай тут номера виходять, я туди вас на номер завжди. Стопудово. Я поїду перший раз з хлопцями. Добре. Ви розставляєте тут малих, а я поїду з малими, і я тихенько не пройду, побачу, де воно. Ну, виход є ось сюди. Один виход, і хлопців розставить. Так, це є виход. Виход, хтось прикаже, то виход, якщо вона вийде. Либо все вийде, либо то, вийде ось. Хтось хай зо мною йде. То сюди будуть знати? Ми підемо. Так, да, давай, Микола Васильович, якщо туди, це значить скільки времени. Просто зараз Миколаївич нас швидко позов'є. Буває і таке, що під час обговорення трапляється і спір. Але треба завжди пам'ятати, що цей спір має закінчуватися прийняттям вірного рішення. Бо полювання – тонка річ. І під час вибору тактики поведінки і переслідування звіру треба враховувати кожну дрібницю. Що лис в норі. Тому що якщо він втікає, звітують пташки. А зараз пташки не звітують. Літають вільно і не подають сигнали. Ну ось, в принципі, загончики вже підходять все ближче-ближче. Звіра не бачимо. Тому зараз будемо збиратись і переходити на інше місце. Змінювати, тобто, дислокацію. Ну і звісно ж, якщо нам не вдасться вполювати лиса, то ми його спробуємо добути за допомогою норних собак.
даний період на цій території участка, коли була полювання, ми тут добули 6 трофеїв лисів. На даний період не маємо ми тут нічого, переїжджаємо в друге місце, у другий об'єкт. А як ви гадаєте, чому саме зараз лиса і немає? Перший вопрос – погодні умови, второй вопрос – ніх іде гон. Угу. І вони можуть по норах, понімаєте, сніг або іде. Або по полях, так? Або по полях, у норах повинні бути, понімаєте? Ага. Ну ми його достанемо зараз. Я зрозумів, зараз ми куди рушаємо? На піщаний кар'єр, болото там є, ми туди виїжджаємо. Отож, їдемо на піщаний кар'єр. Не натрапивши на звіра в очереті, ми вирішуємо переміститися до піщаного кар'єру. Навіть з вікон автомобілів нас вражає краса зимового лісу. І хочеться знову стати на ноги і рухатися по своєму шляху, пильнуючи трофей. І ось піщаний кар'єр. Побачимо, що він приховує. Ми, в свою чергу, розділившись на групи, починаємо налаштовувати засідку. Тут буде стояти один номер у цьому місці. В минулому році тут було добуто два лиса. Загон буде йти з того краю, і лис йде в цю сторону, тому що тут ось його нора рядом. І він як тікає, він тікає сюди, у нору. Зрозуміло. Будемо чекати загону. Ага. Все, тоді будемо пильнувати. Да, будемо пильнувати. Очікування на полюванні – це справжнє мистецтво, яке опановуєш з роками, і не просте випробування для початківців. Бо саме під час очікування ти маєш зберегти внутрішній баланс, не прогавити в слушний момент звіра, і в той же самий момент не забувати насолоджуватись оточуючою атмосферою. Природа дарує нам щось набагато більше, ніж добутий трофей. Відчуття єднання з нею – ось що головне. І це не купити ні за які гроші. В лісі санаторій, і в санаторії почали заходити кабани дикі. Ну і мисливців попросили, щоб вони їх відігнали, бо дуже багато було. Ну, поставили ж номери, а я ще тоді ж були стажери, ми ходили загонщиками. Ми йдемо, гонимо, коли чуємо по лісу крик «Рятуйте!» і десь понеслось. Коли повиходили всі на номера, лежить рушниця, а чоловіка нема. Тільки в лісі десь далеко кричить. Ну, всі побігли туди, лежить він, так дерево нагнуте, лежить він, так дві руки і тримає із дикого кабана, із загривка шерсть. І вже охрип, лежить зігнутий, рятуйте, вже не може кричати. А що вийшло? Каже, я стою, дивлюсь, біжить. А я стою на його, чучусь, чучусь. Він каже, дав мені між до ніг. Я тільки встиг, каже, за шкуру схватити його. І ото на йому, каже, так і поїхав. Но після того він більше ні разу на номера ніколи не становився. От такі реальні історії з мисливського життя надовго западуть в душу, і як приємно колись пригадати їх і подумки знову зануритись в дивовижний світ полювання. Які ж наші наступні дії?
враховуючи ті обставини, в яких ми опинилися на даний момент? На це питання досвідчений мисливець зазначив наступне, що основна запорука успіху – це за вітром підійти до нори, дотримуючись максимальної тиші, щоб звір не відчув присутність мисливців. Тож, рушаймо! Діаманти, де не глянь, скрізь переді мною, розкидає осіянь щедрою рукою. Може, і я за дні туги потону у щасті. Ой, сніги, мої сніги, срібні та пухнасті. Володимир Сосюра, ой, сніги, мої сніги. Ми недаремно процитували відомий вірш українського класика. Бо, безперечно, є щось спільне між відчуттями від поезії та перебування на полюванні. Чому саме так? Тому що відклик і від першого, і від другого ми знаходимо в самих собі. І в залежності від нашого настрою та настрою ми можемо по-різному сприймати цей світ в цілому. Але незалежно від нас природа робить свою справу і невідтворно веде нас за собою різними шляхами. І нехай ми іноді забуваємо зупинитися і відчути її поклик, все ж таки вона завжди з нами і навчає нас за своїми законами. Знову змінивши локацію, ми продовжуємо переслідувати звіра. До того ж, собака, скоріш всього, натрапила на свіжий слід. Свіжий запах є знову звіря на рині. Як ви щойно почули, звір покинув свою нору. Тому переслідування триває. Не втрачаємо надію і насолоджуємось природою та гарним настроєм. Тут пусто. Звіря не оказалось. Собака продовжує працювати, а ми, в свою чергу, пильнуємо за її поведінкою. Бо маємо в такій ситуації повністю довіритись її інстинктам.
Зібравшись в точці збору, мисливці підвели певні підсумки і не приминули можливістю знову розповісти щось цікаве. Одну історію хочу розказати вам. Це вже тут, на цій землі, на Попелянській землі, значить, була охота по кабану. Ранили кабана, ну давайте все, заберемо, все, загонка, а вже так починає сутеніти. Я держу собаку на поводку, кажу на товариша. Ти, кажу, давай стріляй. Каже, в мене 12 калібр, а в його 16. Мене, каже, один патрон остався, і все. Я кажу, ну він же ж от, вже тут о 7 його добере. Ну, хорошо, йдем, я держу собаку на цьому. А він рветься ж, ну, чує, що воно ж десь. Кажу, дивіться, він лежить кабан. Все, кажу, підходимо, я собаку держу, ти, кажу, підходимо, він, либо підійдемо тихенько, доб'ємо його, це. Ну, підходимо, і остається метрів 20. Кажу, давай. Він такий, бах, падає все. А ми, в свою чергу, не марнуючи часу, поцікавились у Миколи про його мисливського товариша. Коль, наскільки я знаю, яхтер'єри – це універсальна собака, бо багато хто вважає, що це норма. Так, ви маєте рацію. По птиці вона менш працює, ну більш загонна охота і норна. Норна в нашій місцевості в основному лисиця. Тільки по лисиці працює вона відмінна. Собаці вже 3,5 роки, вже навика достатньо вона має. І так же є й бойові ранення, як согласно породі, дуже агресивна. Взагалі, мого тестя собака. Його трошки зараз здоров'я не дозволяє на охоту при хворів. А так він охотник з самого дитинства і займається в основному норними яхтер'єрами. Йой, фокси були, різні собаки. Яхтер'єр – собака, яка підходить на всі види охоти, як лічно по мені. Ну, а так, аби працювала. Так, був звір, буде працювати собака. Ну, дякую. Після цікавих розмов з мисливцями ми знову рушаємо перевірити ще одне місце на наявність звіра. Чи принесе воно нам бажаний результат? Час показав нам, що і на цей раз звір спромігся оминути наші стратегії. І це ще раз доводить, що полювання – це чесна річ. Бо не завжди увінчується трофеєм. Але задоволення від проведеного часу не стає від того менш цінним. Так як приємні спогади назавжди лишаються з тобою. А це головне.
Як ти дійшов до породи ях-тер'єрів, я маю в виду, до полювання з цією мисливською собакою? У мене товариш займається нарною охотою, ну, привів мені любов нарним собакам к охоті. Я думаю, благодаря йому став нарним охотником. І от уже 7 лет охочусь з собаками породи ях-тер'єр. Ну що ж, як традиція від телеканалу «Трофей», ми хотіли би подарувати цей кашкет. Спасибо. Дякую. Все вам. Дякую. А з вами був Василь Зінчук, і це «Шлях до трофею». До нової зустрічі!